Таврійські новини продовжують свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. Сьогодні останній день зариблення Дніпра осетровими. Із 6 години ранку мальків випускали напроти Дніпровського виробничо-експериментального осетрового заводу, що під Херсоном. За процесом спостерігає наша Оксана Хлєбус. Зараз вона із нами на зв'язку. Оксано, що зараз відбувається? Зараз завершився процес зариблення. Було випущено близько 300 тисяч мальків осетра російського в районі селища Дніпровське поблизу острова Білогрудів. Це територія Національного природного парку Нижньодніпровський. Як зазначив директор заводу, цього року план з випущення осетрових був перевищений на 5% у порівнянні з минулим роком. Кажуть, у такий ранній час опускають рибу, тому що має бути прохолодно, свіжо, мальок не любить спеку. Дякую, Оксана. Це була наша кореспондентка Оксана Хлєбус, яка сьогодні спостерігала за процесом зариблення Дніпра осетровими. Її репортаж дивіться у наступних випусках новин. У Херсоні у виставковій залі спілки художників відкрилась експозиція робіт двох мисткинь – двох Юль – Мазунової та Шевчук-Шнайдер. На виставці представлені твори декоративно-ужиткового мистецтва та живопису. Бачила роботи наша Олена Протопопова. Ми зараз знаходимося на площі Свободи, де у виставковій залі відкрилася виставка W. Чому вона так називається? Тому що свої роботи представили дві херсонські художниці – Юлія Мазунова і Юлія Шевчук-Шнайдер. Вони працюють у різних стилях. Тут не лише картини, а й витвори декоративного мистецтва, прикраси. Відвідувачі поступово збираються. З цими роботами ми трохи знайомі. Я періодично просматриваю в інтернеті роботи Юлії Мазунової, а Юлію Шевчук-Шнайдер знаю лично. Некоторые картины мне очень нравятся. Ну, конечно, я в восторге от тыквы сегодня, потому что эту картину я не видела. В общем, праздника без вас бы не было. Спасибо вам большое, что собрались в этот день. А он же тяжелый. С удовольствием все посмотрели, пофотографировались. Такие яркие, красочные, неожиданные, много фантазии. Ну, это вот мой большой такой зверь, последнее мое приобретение, точнее. Вот такое вот детище. Большой слон, он слонец, точнее, это гибрид слона и тунца. Вот получилось такое вот подозрительное животное. Но оно жизнеспособное, то есть в случае какой-то опасности оно может выпрыгивать из воды, там, выбрасывать хоботом там, какой-то фонтанчик воды. Колись моя дуже хороша знайома Вікторія Тимофєєва придумала назву мого стиля, тільки його треба пригадати, щось типу суб'єктивно-реалістичний позитивізм. Ну, віднести просто важко до якогось конкретного стилю, тому що мені подобаються різні стилі, я не боюсь їх змішувати. Ну, напевно, сучасний живопис. Я не хочу, щоб сльози текли по щекам. Смысл для меня сделать что-то итогово интересное из каких-то непредсказуемых вещей. То есть я люблю сочетание непредсказуемых материалов. То есть какие-нибудь там пуговицы с косточками, еще что-то сделать из этого украшения. Там в сумках тоже у меня там очень много разных материалов. В игрушках тоже я использую там и мех, и текстиль. У меня вот очень много появляется каких-то идей с бесед с друзьями. Они у меня такие колоритные, интересные. Поэтому мне очень нравится, когда у нас появляется какая-то мысль в разговоре, потом перенести ее на эскиз, и потом воплотить вот в какие-то объемные вещи. І Юля, і Юля – це мої друзі. І що може не подобатися у роботі друзів? Виставка дуже сподобалася тим, що вона дуже органічна, вона в одному ключі. Я взагалі люблю твори і Юлі Мазунової, і Юлі Шевчук-Шнайдер.
ну, вони гріють душу, скажу так. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Це вся інформація на цю годину. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а далі прогноз погоди з Антоном Коломійцем.